Вітаю! Як завжди у цій порі новини на відкритому. Я Юлія Демченко і про події четверга найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Новий день, нові випадки коронавірусу. На Дніпропетровщині за минулу добу зафіксували 18 нових випадків коронавірусу. Захворіли мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Новомосковська і Дніпровського району. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Загалом на Дніпропетровщині 1492 хворих на COVID-19. Одужали 1132 мешканці області. В Україні за добу черговий антирекорд. Підтвердили 1318 випадків COVID-19. Найбільше хворих у Львівській області та Києві. А COVID нікуди не подівся. І у нас це велика загроза. Для того, щоб зменшувати ризик інфікування на коронавірусну хворобу, треба просто дослухатися і виконувати ті рекомендації, які дає Міністерство охорони здоров'я. Вони дуже прості. Це Користування масками, коли ви заходите в ту чи іншу будівлю, коли ви заходите в той чи інший заклад. Дотримуйтесь соціальної дистанції, вона складає всього 1,5 метра, і користуйтеся антисептиками. Це дуже прості правила, але вони 100% знижують ризик інфікування коронавірусної хвороби. У Міносвіти запропонували новий формат свята першого дзвоника у школах. Це порадила заступник міністра освіти і науки Любомира Мандзій. Про це вона сказала в ході онлайн-толоки. Мандзій радить школам святкувати початок нового навчального року в межах класу, аби не наражати одне одного на небезпеку. За її словами, подібні заходи мають проходити на відкритому повітрі. Раніше у Міносвіти розповіли, яким має бути навчання з 1 вересня. Зокрема, у відомстві хочуть, щоб діти тільки під час уроків знімали маски і рекомендуватимуть змішану форму навчання. Ким бути – це питання щороку постає перед випускниками шкіл та їхніми батьками. Часто-густо погляди різних поколінь на вибір майбутньої професії різняться. Психологи рекомендують не тиснути на сина чи дочку і не нав'язувати рішень, а краще орієнтуватися на темперамент дитини. Про професійний вибір більше знає наша Лідія Дмитрашко. Марія цьогоріч закінчила школу та вже склала ЗНО, але на яку спеціальність вступати довгий час не знала. Я обмірковувала дуже довго, куди саме на що і куди поступати, тому що моя сестра спочатку розуміла, і мене так трішки це бентежило, я не розуміла, на що йти. І в мене дуже багато варіантів було. Я думала і про вчителя молодших класів, тому що, в принципі, дітей я люблю, і дуже багато варіантів. Так і не обравши жодного варіанту, пішла радитись до батьків. І така я стала: мам, куди? Я не розумію. І ми з нею стали розсуждати, чого би не хотілося. Ми відкинули в сторону того, чого принципіально не хотілося би. І далі збирали якісь мнення, якісь історії. Це класу, мабуть, з 9-го було. І як-то так сложилось, що к 11-му вже Маша чітко поняла, чого вона хоче в цій житті. Батьки хотіли, аби донька сама обрала майбутню професію, тому йде і не нав'язували, лише допомогли втамувати емоції. Мені сказали: поступай на що хочеш. Мені сказали: це твій вибір, це твоє життя. Марія обрала сферу шоу-бізнесу, вступати буде до столичного вишу. А от батьки Олександри були категорично проти творчої спеціальності, не вітали бажання дочки стати актрисою. Як всі говорять, всі батьки, це не професія, там відомим стане один на мільйон, в общем, ні. І батьки активно настаивали на тому, щоб я пішла либо в МВД вчитися, либо на економіста. Вот это серйозна професія. Компромісом стала професія журналіста. Получилось что-то среднее между моими творческими склонностями и тем, что нужна серьезная профессия. И я закончила 4-й курс университета. Психологи радять батькам не давити на дітей, а дати їм можливість зробити вибір самостійно. Люди определяются со своей профессией не раньше, чем лет 25. Обычно после школы идут обучаться тем профессиям, которые навязываются со стороны родителей. За словами психологині, випускникам слід звернути увагу на свої здібності та таланти. Але є ще один важливий фактор. Нужно понимать, что профессию выбирать нужно в соответствии со своим темпераментом. Я часто сталкиваюсь с своей практикой, когда люди выбирают профессии, которые не соответствуют темпераменту, и естественно, они не могут себя там реализовать, потому что делать, например, флегматик очень быстро работу он не может.
Лідія Дмитрашко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі на Козакова горів меблевий склад. Рятувальники прибули на місце події протягом 5 хвилин. До гасіння пожежі приступили не одразу. Будівля була під напругою, тож коли ДСНСники подали воду, дроти, що звисали з прибудови, почало коротити. Щоб знеструмити споруду, довелося чекати електрика. А тим часом вогонь розповсюджувався всередині складу. Згодом вогонь приборкали. Постраждалих і травмованих немає. Згоріло будівельне сміття та 10 метрів кабелю. На загальній площі 20 квадратних метрів біля складського приміщення горить будівельний мусор та дерев'яні балки. Локалізація пожежі у 19 годині 12 хвилин, ліквідація 19:19. До місця пожежі було залучено 2 одиниці техніки та 6 чоловік особового складу. Відкрито набір до управління КОРД. Анкетування поліцейських з 3 до 17 серпня. Перевірка фізичної підготовки 21 серпня. Вимоги до кандидатів. Досвід служби в Нацполіції не менше 3 років, гарне здоров'я, стресостійкість, уміння працювати в команді, рішучість, ініціативність. Анкету можна подавати особисто за адресою Дніпро, вулиця Троїцька, 20А, кабінет 18. Після опрацювання даних на кандидатів чекають перевірка фізпідготовки, психічного тестування, курс на витривалість, співбесіда та 2-місячне навчання. Золоті нагороди знайшли своїх володарів. Через 3 роки головний жіночий хокейний трофей знову повернувся до Дніпра. Місцева команда «Королеви Дніпра» у сезоні 2019-2020 років випередила своїх суперниць із Харкова та Києва і фінішувала першою в чемпіонаті України. Як у Дніпрі вітали хокеїсток, бачив В'ячеслав Куліш. Ось вона, щаслива мить тріумфу. Хокеїстки дніпровського клубу «Королеви Дніпра» здіймають чемпіонський кубок. Заради цього моменту вони роками виходять на лід. Ця перемога – заслуга всієї команди, каже тренер жіночого колективу Олексій Короткий. Команда була готова к этому сезону, невзирая, соперники теж достойні, але, опять же, победил сильнейший. На чемпіонському кубку напис «Королеви Дніпра» сезону 2019-2020 років. Після трирічної перерви жіночий хокейний кубок знову у Дніпрі. Дніпровський клуб єдиний в Україні, хто зумів двічі завоювати почесний приз. Я дуже рада, що кубок знову приїхав в Дніпр, і ми цьому безумно раді. Я благодарю кожну з дівчинок, яка виходила на льод, яка боліла вне льда, і яка допомагала для розвитку хокею не тільки в нашому місті, але й в Україні в цілому. У підсумку дніпровський клуб у турнірній таблиці чемпіонату випередив своїх суперників із Харкова та столиці. Золоті медалі отримали 25 дівчат. Це вторі золоті медалі, і у дівчат перспективи дуже хороші. Костяк команди составляють гравці збірної команди України, тому дніпропетровський хокей розвивається. Перемогу закріпили колом пошани по льодовій арені, а історичний момент закарбували на фото. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Хочете музичний альбом зі співами рідкісних птахів? А такий створили музиканти, продюсери та діджеї з країн Центральної Америки, Карибських островів та Мексики. Створили плейлист, де кожна 10-та пісня – це спів птахів, які перебувають на межі зникнення через діяльність людини. Коштує альбом $12. Виторг з продажу альбому автори передадуть організаціям, що займаються збереженням рідкісних видів птахів. На цьому у мене все. Бажаю вам вдалого дня та гарного настрою. Залишайтеся з відкритими і на все добре.